Ви знаєте, плани уряду – це добре, але значно краще, щоб кожен громадянин зміг на собі оцінити позитивні ефекти дії влади – і уряду, і парламенту, всіх гілок влади. Да? Тому кожна людина розуміє, скільки вона заробляє, чи має вона роботу, чи може вона прийти в крамницю і купити сьогодні більше на ті ж кошти, ніж вчора, який курс гривні. Тобто це ці є прості параметри, які зрозумілі абсолютно кожній людині, не треба бути для цього міністром економіки чи прем'єр. Міністром. А щоб ці параметри змінювались в позитивний бік, для цього потрібні не плани, а реальна, дуже складна, дуже наполеглива робота уряду і прийняття відповідних законів. Бо ми вже бачили дуже багато стратегій, і от згадана вами стратегія 2020 президентська, да? Коли її оголосили? Дуже давно. Що змінилося з тих пір? Кожен громадянин сам може відповісти собі на це питання. Тому сьогодні треба приймати ті реальні закони, які змінять економіку нашої країни наступного року, через рік, і які дадуть реальний поштовх тому, щоб ми жили не за рахунок кредитів МВФ, не затикали бюджетні дірки, а для того, щоб інфляція не з'їдала підвищення соціальних стандартів, і люди мали роботу, для того має працювати власна промисловість і власна економіка. З одного боку, завдання держави – це забезпечення гідних соціальних стандартів. Це безумовно, це навіть не обговорюється, бо без купівельної спроможності не буде української економіки. Так? З іншого боку, безумовно, завдання і уряду, і парламенту – створення таких правил гри, які дадуть можливість бізнесу не скорочувати робочі місця, не закриватися, не тікати в інші країни, а розвиватися в Україні. Тому сьогодні в складі бюджетного пакету фракції Радикальної партії вдалося вибороти низку таких норм, які дозволяють захистити вітчизняний бізнес. Тобто зокрема, правила гри створені, зокрема, так? Антикризові норми. Зокрема, наприклад, замороження земельного податку, замороження його індексації. Для промисловості, для підприємців на рівні 6% на рік. Тобто, незалежно від того, яка буде інфляція, земельний податок обмежений зростанням 6%. Це дуже важливо, бо ви знаєте, що уряд хотів піднімати цей податок на 15% на ставку інфляції цього року, яка ще невідома, яка буде і так далі. Ми розуміємо, що фактично нам вдалося більш ніж вдвічі зменшити оце зростання земельного податку. Це дуже важливий антикризовий захід. Згадайте минулорічні і позаминулорічні зміни до законодавства, якими ми радикально знизили єдиний соціальний внесок. Тобто вже, може, багато хто про це забув, але по суті ми вивільнили дуже великі кошти приватного бізнесу для того, щоб вони підвищили заробітну платню, для того, щоб вони платили більше своїм працівникам. Але чи багато компаній зробила так? Частина компаній підвищила заробітну платню на оцю суму зниження, а інші просто цього не зробили. Тому сьогодні ті, хто кажуть, що для них є непомірним підняття мінімальних соціальних стандартів, ми сьогодні маємо дбати передусім про працівника, і той бізнес, який отримав зниження ЄСВ, він має скористатися тим, в тому числі, щоб підняти людям заробітну платню. Бо дуже важливо, коли люди отримують заробітну платню, вони потім приходять в крамниці, купують товари і продукти, і одяг, і ліки, і так далі, економіка починає працювати. Якщо люди не будуть отримувати заробітну платню, з чого буде працювати економіка? Безумовно, цей бюджет, він містить низку важливих новацій, і передусім це підвищення мінімальної заробітної платні до 3200 гривень в 2 рази. І не тільки я, як представник комітету промполітики підприємництва, як заступник лідера Радикальної партії, ми боролися за це понад 1,5 року, для того, щоб підняти в Україні мінімальні соціальні стандарти, мінімальну заробітну платню, для того, щоб люди почали заробляти відчутно більше, особливо найменш соціально захищені верстви населення. Ви подивіться сьогодні навіть за офіційною заявою міністра соцполітики. Сьогодні декілька мільйонів українців живуть на мінімальну заробітну платню або таку, яка дуже близька до неї. А що це означає? Що ці люди не можуть нормально харчуватися, не можуть нормально одягатися, сплачувати комуналку і так далі. Це є абсолютно неприйнятним. Тим більше, ви подивіться, скільки людей від'їжджає сьогодні до Польщі, до Чехії, до інших країн, які не можуть знайти роботу вдома і вимушені кидати свої родини для того, щоб заробити ті 200-300 євро. Тому, безумовно, це дуже важливий позитивний крок. Для того, щоб інфляція не зжерла оце підвищення соціальних стандартів, фракція Радикальної партії якраз запропонувала цілий законодавчий пакет промислових законопроєктів, завданням яких є створити міцний фундамент власної промисловості, власної економіки під цим підвищенням соціальних стандартів. І деякі з цих законів, вони були прийняті в тому числі під час розгляду цього бюджетного пакету. Тобто, це зокрема, наприклад, такий закон, як про експортно-кредитне агентство, якого 25 років не було в Україні, завданням якого є сприяння українським виробникам бути конкурентними на
закордонних ринках, здешевлення кредитів, страхування, гарантування експортних контрактів. Тобто, щоб ті сьогодні малі, середні українські виробники, які виробляють якісну продукцію, але вони не можуть конкурувати, скажімо, з європейцями, бо у тих кредити по 2%, а в нас кредити там по 20-25%. Для того, щоб цю різницю знівелювати, для того, щоб забезпечити наших виробників нормальним, адекватним фінансовим ресурсом, прийняли закон про експортно-кредитне агентство, який ініційований Олегом Ляшком, нашою командою, підтриманий більшістю в парламенті. І вже вчора цей закон підписаний президентом, тобто він вступає в дію. Уряд протягом півроку має створити Українське експортно-кредитне агентство. Що це означає? Це означає, що експортери, виробники, реальні українські промисловці отримують від держави підтримку, так само, як отримують в інших європейських країнах. І таким чином, коли ми будемо розвивати власне виробництво і наповнювати експортною виручкою торгівельний баланс не кредитами МВФ, а експортною виручкою наших виробничих підприємств, то тоді, відповідно, буде стабілізація гривні, тоді, відповідно, не буде шаленого зростання цін. Ну, але якщо йти за структурою української економіки, вона все-таки сировина на сьогодні. На жаль, це дійсно так. Більш того, ті прогнози щодо економічного зростання, які нам кажуть, там 1%, 2%, 3%, насправді це в межах 2,5-3% принаймні за бюджетними параметрами. Математичної похибки. На жаль, це так. Бо сьогодні, коли ми провели такий фаховий аналіз і в Комітеті промполітики підприємництва, і у фракції Радикальної партії, ми показали, що українська економіка, ВВП України на 95% залежний від цін на сировину. Тобто від цін на руду, на кукурудзу, на зерно, на такі сировинні найпростіші товари. Що це означає? Що, по суті, сьогодні економічна доля країни залежить навіть, на жаль, не від уряду, а залежить від цін на ці сировинні товари за кордоном. От головне завдання уряду, якраз я вважаю, змінити цю тенденцію, відв'язати Україну від цієї сировинної голки, почати виробляти готову продукцію, а для того, щоб це зробити, потрібні дешевші кредити, стимулюючі податки, потрібен захист підприємців від несанкціонованих корупційних перевірок і так далі. І от якраз над створенням цього комплексу умов ми сьогодні працюємо. Безумовно, хотілося б втілювати в життя ці ініціативи значно швидше, бо часу немає, ми втрачаємо економічні можливості, але політичні реалії є такими, як є, тому ми радіємо навіть сьогодні тим перемогам, які нам вдалося вже вибороти в інтересах українських промисловців. Це, зокрема, введення мораторію на експорт лісу-кругляка, і ми його відстояли, незважаючи на тиск Євросоюзу, на заяви президенту, на позицію уряду, хотіли відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка, щоб отримати закордонний кредит. В результаті тієї жорсткої позиції, яку зайняв Комітет промполітики підприємництва одноголосно, яку зайняла фракція Радикальної партії, як ініціатори взагалі цього закону, ми сьогодні його відстояли. Більш того, ми подали законопроект, який криміналізує, вводить кримінальну відповідальність за контрабанду лісу-кругляка на рівні наркотиків, на рівні зброї. Такий самий рівень відповідальності. Я був в Дніпрі на найбільш сучасному металургійному заводі України «Інтерпайп Стіл» декілька днів тому і бачив на свої очі, як працює інший наш закон про підвищення втричі вивізного мита на металобрухт і про зняття ввізного мита на металобрухт. Тобто цим радикальним методом ми, по суті, створили українським металургам можливість безперебійної роботи, не скорочувати робочі місця, бути конкурентними на закордонних ринках, мати сировину. Сьогодні ці заводи працюють, а ще, скажімо, в 2015 році через дефіцит сировини цей завод простоював 50 днів. Ви тільки уявіть собі, які це шалені втрати для держави. Чи, наприклад, дуже важлива сфера авіабудування і космосу. Вдалося цього року нам вибороти для Антонова реструктуризацію боргів через законопроект 5244 і дозволити створювати спільні підприємства з закордонними партнерами. Але, на жаль, досі не прийняли абсолютно і бути конкурентними і продавати українські Антонови за кордоном. Але потребує особливої уваги і невідкладного прийняття законопроект 5113 щодо реструктуризації боргів Південмашу, бо сьогодні це підприємство, воно нічим не гірше за українські Антонови, воно нічим, космос нічим не гірше за авіацію, це стратегічна галузь української промисловості. І, на жаль, парламент досі не розглянув, не виніс на розгляд цей важливий законопроект. Тому я ще раз звертаюся до спікера парламенту пана Поробія щодо того, щоб ми на першому ж сесійному тижні розглянули цей законопроект і реструктуризували борги Південмашу. Бо від цього залежить і доля промисловості Дніпра, і доля українського космосу. Південмаш був раніше підв'язаний просто під замовлення з Росії, оскільки втратою цього ринку, відповідно, проблеми і почалися. Безумовно, і саме тому держава не може кидати його на призволяще і просто дивитися, як цей борговий зашморг, який сьогодні є на шиї Південмашу, він душить підприємство. Тому реструктуризувати заборгованість Південмашу, так
як ми зробили для авіабудівного заводу державного Антонов, і розвивати підприємство, а не просто дивитися за його вільним падінням. Я хотів би наголосити все-таки на позитиві цього року, що нам вдалося зробити буквально в останні місяці цього року. Це прийняти закон про мораторій на перевірки, які стосуються передусім малого і середнього бізнесу. Більш ніж половина всіх контролюючих органів будуть обмежені в можливостях перевіряти бізнес до кінця 2017 року. Тобто це закон, тимчасові обмеження? Це був закон 3153, це тимчасові обмеження, ви абсолютно праві, для того, щоб за цей час держава налагодила нову, прозору, некорупційну, відкриту систему державного нагляду і контролю, яка не зможе бути використана корупціонерами і бандитами для того, щоб тиснути на малий і середній бізнес. Чому я кажу на малий і середній? Тому що великий бізнес вміє себе захищати, а малий і середній він залишається абсолютно незахищеним перед оцими рейдерськими, корупційними і іншим штучним адміністративним тиском. Які інструменти контролю залишаються? Якщо ми перевірки забираємо, іноді це може спрацювати на мінус, оскільки може постраждати якість. Безумовно, залишили можливості позапланових перевірок, там, де це стосується загрози, об'єктивні загрози здоров'ю чи життю громадян. Тобто там, це харчова промисловість? Там, де це стосується якихось виключних випадків, більш того, всі ці перевірки, вони будуть відбуватися в прозорий для суспільства характер. З попередженням. Але що дуже важливо, і це навіть, я вважаю, що це більш важливо, ніж той мораторій тимчасовий, який нам вдалося вибрати. Це прийняття нових законів про державний нагляд контроль 2418А, 2531А, які запроваджують якісно нову, вперше в історії України, систему державного нагляду і контролю. Що вони передбачають ці закони? Що будь-яка перевірка така тепер не зможе відбуватися в кулуарний спосіб, коли на одне підприємство приходять 100 разів, на інше не приходять жодного разу. Тобто тепер, не по замовленню, як чесно кажуть. Абсолютно. Так? Це тепер буде тільки в плановому значить, такому характері, буде публічно, прозоро оголошуватись на сайті цей план перевірок на рік. Буде відомо, куди йде, на яке підприємство перевіряючись, з якими питаннями він туди йде, які результати перевірки, які наслідки цієї перевірки. І це все буде прозоро. Тобто, якщо кудись, вибачте, ходять і повертаються ні з чим, невідомо, чого вони туди ходять, да? І навпаки, тобто це можна буде контролювати, моніторити, це буде доступне суспільству. Але, відповідно, тоді до таких перевірок будуть готові, і все буде вичищено, все буде правильно, так і все буде відповідати стандартам, чому... які будуть заявлені. Але перевірки іноді виявляють, коли вони, напевно, чи стихійні, чи тоді, коли вони покликані якраз перевірити, як насправді працює не з підготовленим уже ґрунтом. От ви правильно кажете, розумієте, нам треба просто міняти ментальність від того, що ми хочемо, держава хоче робити якісь репресії, когось спіймати і так далі. Ми маємо вчитися працювати по-новому, тому що бізнес дотримується правил. Він виконує правила гри, бо ці перевірки, тобто, вони стосуються... Тобто позапланові мають залишатися тоді, коли є проблема або є безумовно, відповідна заявка, так само, правильно? Але так само в прозорий спосіб, не в кулуарний спосіб, з опублікуванням на цьому єдиному сайті перевірок, де кожен громадянин зможе подивитися. Да? Тобто це принципово новий підхід. І ми намагаємося перетворити оцю махіну корупційного адміністративного тиску, оцього свавілля чиновників, поставити їх в законне русло, і щоб вони працювали з метою контролю в інтересах суспільства, а не з метою особистого збагачення. І от ми якраз вважаємо, що ця нова система державного нагляду і контролю, вона дозволить цю систему змінити. Більш того, перевірки будуть обмежені по частоті, по тривалості, і для того, щоб не могли просто паралізувати роботу підприємства, як це відбувається сьогодні. Вони будуть ризикоорієнтованими. Тобто там, де є підприємство в зоні ризику, там можливі перевірки частіше. Там, де немає, там взагалі по 3-5 років перевіряючі не будуть на ті підприємства приходити. Тобто це справжня революція в сфері державного нагляду і контролю в інтересах українського бізнесу. Дійсно, в комітеті була розроблена модель промислової політики, яку ми запропонували і уряду, яку ми запропонували нашим колегам по парламенту. На сьогоднішній день ми втілюємо її в життя. На жаль, вдається це не так швидко, як хотілося б, але в нас вже є в цьому напрямі певні здобутки. Так, зокрема, серед таких стратегічних законів, які вже прийняті, наприклад, в цілому прийнятий закон новий про державне приватне партнерство, який відкриває інвесторам можливості участі в інфраструктурних проєктах на території України. І зараз Міністерство економіки працює над підзаконними актами для того, щоб втілити його повноцінно в життя. Це закон про енергосервісні контракти, дуже важливий, який Україні дозволить економити до мільярду кубічних метрів газу на рік через утеплення шкіл,
значить, лікарень, університетів і так далі. Це в рамках програми енергоефективності? Це, по суті, масштабна програма енергомодернізації країни, яка якраз стала можливою завдяки закону, співавторами якого є Олег Ляшко, я і наші колеги, і які співавторами є і члени Комітету промполітики і підприємництва. І сьогодні він вже прийнятий. І, по суті, вносимо останні технічні зміни в законодавство, щоб цей закон запрацював наповну. І це буде означати економію газу, економію наших з вами коштів, як платників податків, і буде означати незалежність від закордонного газу. Третє, надзвичайно важливе, це те, що сьогодні вдалося прийняти в цілому закон про експортно-кредитне агентство, про яке я вже казав. В першому читанні прийнятий пакет законодавчих актів про індустріальні парки, які створює інвестиційні стимули, привабливі для нових виробництв, для того, щоб ми в Україну залучили не просто трейдерів сировиною, а щоб ми залучили реальних виробників, які тут створюють робочі місця для українців, тут платять податки і працюють нормально. По суті, це є ліки від офшорів. Бо що таке офшор? Офшор – це коли капітал виводиться за кордон, там є прокладки, де кошти відмиваються, немає жодного реального виробництва, немає податків для українського бюджету. А індустріальні парки дозволяють частину того відтоку коштів переорієнтувати на створення виробництва всередині країни. Офшори мають прийти в Україну, і Україна має від цього отримати прибуток. Ну, офшори в гарному розумінні, які як технологічні парки, офшори, на пільгові умови податкування. По суті, ми маємо ті кошти, які сьогодні тікають в офшори, це від 8 до 12 мільярдів доларів на рік США, створити для них інвестиційно привабливі умови, щоб вони йшли не в офшори, щоб вони йшли не за кордон, а щоб вони йшли в Україну, причому не кудись, а у виробництво по всій території України, у створення нових виробництв. В будь-яких високотехнологічних галузях. Машинобудування, харчова промисловість, фармацевтика, легка промисловість і так далі. Щоб люди мали роботу. Це єдина правильна політика влади, яка має бути. Хочу навіть сказати про те, що зробивши аналіз, як працювала Верховна Рада, ви серед лідерів. Принаймні, експерти називають вас одним із лідерів, одних із тих, хто найбільше подав змістовних документів, які ухвалені. 144 документи за вашого авторства були розглянуті Верховною Радою, і ви один із тих, хто активно виступає, 154 виступи з трибуни. Тобто ви активно працювали, і ви кажете, що багато документів навіть вдалося ухвалити, значить вони були реально змістовними і мали на меті змістовну частину, саме таку, яку потрібно сьогодні Україні. Безумовно, а ви ще зробіть поправку на те, що сьогодні ми знаходимося в опозиції, фракції Радикальної партії. Покажіть хоч одну політичну силу, яка з опозиційної платформи може добиватися серйозних результатів. Але я хочу відзначити також, що мені дуже приємно... А це означає, приємно, що в опозиції можна працювати ефективно? А безумовно, все залежить від поглядів, від хватки, віри в те, що ти робиш. А я хочу також відзначити, що мені дуже пощастило з моїми колегами по Комітету промислової політики і підприємництва, бо ми всі з різних політичних сил, але ми є однодумцями в тому, що Україні потрібна власна сильна промисловість, і що тільки власна промисловість здатна забезпечити нашу незалежність. І тому позиція комітету по багатьох дуже питаннях, вона є монолітною, вона є однозначною, і незважаючи на позиції інших гілок влади. От взяти хоча б ту ж позицію по мораторію по експорту лісу-кругляка. Да? Тобто різні політичні сили, але члени комітету одностайно підтримують збереження мораторію, бо він працює в інтересах українських збереження громадян. Мораторій прийнятий строком на 10 років. В повному обсязі він вступає з 1 січня 2017 року. Ми провели і необхідні консультації з нашими закордонними партнерами і надали аргументи для перемовин уряду, для того, щоб вони відстояли українську позицію. І ми наполягаємо на тому, що уряд має не боротися проти власного парламенту і проти тих ініціатив, які відроджують виробництво, а боротися на зовнішніх фронтах, пояснювати позицію України, аргументувати її, доводити до наших торгівельних партнерів. Бо якщо ми подивимось, то в тих же Сполучених Штатах подібний мораторій діє з 1926 року, а в Канаді з 1906 року. Тому нам треба вчитися кращому у найбільш успішних країн світу. Тобто вже навіть враховувати те, чого раніше, напевно, не побачили. Є щодо угоди з ЄС і в рамках СОТ. Безумовно, дуже сильні аргументи на руках уряду. Ну, позиції ви уряду дали. Програти вони можуть тільки у разі саботажу. І ми цього взагалі не припускаємо.